Ось такий знак вказує, це спеціально відведене місце для автотранспорту людей з інвалідністю. Але часто горе-водії нехтують правилами цивілізованого паркування. Тернопіль перенасичений автотранспортом, тому такі випадки трапляються доволі часто. З порушниками борються не лише поліцейські, а й просто небайдужі тернополяни. Відновити повагу до прав водіїв з обмеженими фізичними можливостями мають нові штрафи. Нині їх сума коливається в межах від 1200 до 1700 гривень. До речі, є ще одна проблема. Не завжди власники парковок облаштовують місце для автотранспорту громадян з інвалідністю належним чином. Проводиться роз'яснена робота серед посадових осіб, які отримують спеціальні майданчики для паркування, щоб вони облаштовували дані майданчики відповідними дорожніми знаками, також розміткою. Ну, в зв'язку з тим, що, скажімо, ну, погодні умови зараз не сприяють для нанесення розмітки, проте, звичайно, знак має перевагу над розміткою, і вони повинні облаштовувати знаком, щоб водій з інвалідністю або водій, який перевозить інваліда, бачив, де він може зупинитися. Відсутність культури, європейської свідомості, поваги до людей з інвалідністю – одна з головних причин, кажуть тернополяни, яка підштовхує деяких водіїв на порушення правил паркування. Таких людей би, напевно, мали штрафувати в першу чергу, звертати на це увагу, а вони це звертають. Або люди такі, яким дозволяється все це, і вони просто цього не бояться, що… Ну, стою, що мені буде. Це в першу чергу низький рівень культури саме цих водіїв, які ставлять автомобілі, які не поважають. Вони ж не розуміють, що, можливо, колись вони такі самі будуть, можуть стати також інвалідом. Чи, ну, життя таке, всяке буває. Інтелект слабенький. От чому вони роблять. Помаж немає, деньги є, мені треба. Що з ними робити? Штрафувати. Так, справді такі випадки бувають, напевно, через те, що просто люди не виховані. Я думаю, що... потрібно, напевно, штраф давати таким людям. Володимир Качановський, заступник голови служби спілкування між людьми з обмеженими можливостями Тернополя, розповідає, нерідко власники, зокрема, дорогих іномарок, ще й ображають громадян з інвалідністю, а також тих, хто робить їм зауваження. А буває, просто неправомірно використовують, наприклад, знак «водій з інвалідністю» на своїй машині. Я завжди багато разів стикався з тою ситуацією, що на таких стоянках паркуються люди здорові. Я розумію, що це, мабуть, нестача якоїсь європейської цивілізованої думки. От. Але я так думаю, що з часом це пройде і люди не будуть нехтувати інвалідами і не будуть ставати на халяву на їхню зупинку. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.